Де тут стати? Це наша частна собственность. Не ви зараз на деньги поліняєте. Покатаєте по Майдану. Прав платить за мойку, платить. Я зупинив машину тут на 5 хвилин. Пацани, в мене нема бабок їм платити. Ну. Салют, друзі, ми знаходимося в центрі міста і тут надзвичайний хаос. І цю точку для нашого проєкту відкрив я. Друзі, насправді Григорій от присилав мені фотографію і відео, я не міг в це повірити. Ми зробили публікацію в Фейсбуці, вона розлетілася, відреагувала влада міста, оперативно пригнали сюди евакуатори. Евакуйовували тиждень-два, всі повернулися на коло своя. Дивіться, серце міста. Люди засирають своїми автомобілями пішохідну зону. Ну в якій ще цивілізованій країні це може бути? Друзі, сьогодні ми перевіримо, що ефективніше – евакуація міська, аніж наш рейд з наліпками. Девід Пластер, Mustang Wanted. Guys, let's get ready to rumble. Добрий день. Стою. Кожен день вас смотрю. Скажіть, будь ласка, як я цей скажу, сюр може в'язатися? Щас, ви запаркувалися. Я підтаксовую і привіз два великих пакунка доставки каву. Ти тільки погляди на це. Тобі подобається комедія? Да. Яким чином це вам дозволяє їздити тротуарами по Майдану? Де тут видно ваша доставка? Де? Я як скажу. Вообще нема де залишити машину. Все, тоді ви кажете тим людям, яким ви доставляєте, ви кажете, хлопці, дівчата, я не можу вам доставляти, тому що або давайте домовлятися, виходьте. Ви так агресивно настроєні. Ні, дивіться, знаєте чому? Бо дивіться, он ще один поїхав, ви їдете, ходять. Буквально 2 секунди, я дуже обережний. 2 секунди, заходить людина в супермаркет і каже, я на 2 секунди винесу товар. Винесу товар, а повернусь, не повернусь, але я на 2 секунди винесу товар. Як вам, от як ваша точка зору, туристи? Я вони зараз, приходять на Майдан. Зараз я вам покажу, скільки я вас дивлюся. Ви просто офігеєте. Так дивіться, люди, які нас дивляться, вони мають мати якусь мотивацію. Я з вами згоден. Не порушувати правила дорожнього руху. Ну починати з себе. Да. Не прикриватися тим, що я на 2 секунди на 38,5 мілісекунд. Давайте сюди, і ви мене отак покатаєте по Майдану, тому що в жодній країні немає такого, щоб в самісінькому центрі міста автомобіль. Тут можна проїхати, до речі. Давайте туди і там запаркуєтесь посередині. Каюсь. Красивий. Каюсь. Більше так не буду. Каюсь. Добре. Ми їм ліпимо наліпки. Прошу прощення, більше так не буду. Друзі, наполегливо рекомендуємо вам підписатися на YouTube канал наших хороших друзів Contabas Ukraine. Contabas – це український елітний напій з глибокою традицією. Його смак, ну от реально не схожий на жоден інший. А ціна на цей продукт чітко вказує. Його не просто п'ють, ним смакують. А щоб вам було цікавіше, не просто там банально підписатися. Ми пропонуємо конкурс. Отже, обов'язково робимо 2 речі. Перше, зрозуміло, підписуємося на цей канал. А тепер друге, найцікавіше. В коментарях під ось цим найсвіжішим відео пишемо гасло. Ваш варіант слогану для бренду Contabas. Автор найкращого слогану, на думку власників, зрозуміло, дістане пляшку цього елітного напою. Друзі, беріть участь, долучайтесь до української історії і нехай всі ці віруси обходять нас, українців, стороною. Українська секція Міжнародної поліцейської асоціації, отлично. Такі приємні хліб. Господи, як поліцейська асоціація, що вони там собі нафантазували? Я володар вселенної, я маю право ліпити наліпки скільки завгодно. Я важливіший за поліцейську асоціацію. Ясно вам? Поліцейські асоціатори. Я володар вселенної. Все. Алло. Добрий день, пані Ольго. Хочу повідомити про масові адміністративні правопорушення. Адреса Бориса Грінченка 1. Приїжджайте, ми на місці, фіксуємо порушників на відео і готові допомагати патрульним.
я вам дякую за інформацію про серцина. Дякую. Дякуємо, до зустрічі, чекайте, до побачення. Чекайте на місці, будь ласка. Дякую. Вибачте, будь ласка, ви з яким посольством працюєте? Що? На Майдані немає паркінгу, будь ласка. Добре, дякую. Have a good day. Він думає, що тут немає місця. Давайте в другий раз. Дипломат. Ми будемо шукати, які країна і чи його друг, але це дуже нагле. Дякую. Ці жлоби просто вже тут сидять. Тут є Михайлівський провулок. Ні, дивіться, там... дивіться от на це, дивіться на цю пішохідну зону. Новий тренд. Їх буквально тиждень назад були вивезли на Пушкінський, що твориться на цьому, на велосипедному. Ну, блін, ну ви що гоніте, люди, вам дали одну сторону смугу, ставайте, будь ласка. Хочеться ходити і дряпати, ну не можна, я розумію, що це не метод, а от те, що ви робите. Гарно пояснимо, повчимо правила. О, Мерсик, дивись, під'їхав. Скажіть, будь ласка, автомобіль ваш. А зараз перепаркуємо. Ні, чекайте, де написано? Вас якось перепаркуєте, так? Да, перепаркуємося, даже не будемо. Аромакава. Ми орендуємо вот это, это наша частная собственность, і от здесь теж. Да. Ви знаєте, я хочу вам сказати, цей тротуар, це моя приватна власність. Ваша. Цей тротуар загального користування в центрі міста. Стоп. Ми зупиняємося, ми це сам, ми не будемо конфліктувати, ми вибачаємося, ми перепаркуємося. Дякую. Окей? Вам. Дякую. А вообще тут реально, да, ставати вообще даже вдоль цієї нельзя? Не можна. Вообще, да? Не можна. Чесно, чесно. Причесно. Чесно. Обожаю вас, ребятки. Дякую. Обожаю. Дякую. Працюємо для вас. Чесно. Дякую, дуже приємно. Обережно, Філ, Мерседес хай виїде. Друзі, коротенько пояснюю про знаки. В нас же велика кількість водіїв просто не знає правил дорожнього руху або ігнорує знаки, ну бо так звикли. Отже, верхній знак – це означає рух транспортних засобів заборонений. Добрий день, скажіть, будь ласка, куди ви їдете? Їдете під знак, де рух механічним транспортним засобам заборонено. Дякую вам! От одразу людина зрозуміла правила дорожнього руху. Добрий день. Як вам тут паркінг? Скажіть, будь ласка, зручний, комфортний? Я зупинив машину тут на 5 хвилин. Ваше авто тут стоїть десь уже певне півгодини. Я би радо спішив. Дивіться, я недавно працюю. Я у нас парковка на КМДА. Зараз вирішується питання з місцем. Тому да, я прошу вибачення, звісно. Я, власне, добре, вийшов після наради. Може, поки вирішується питання не паркуватися, ну будь-де і на Майдані. Люди, туристи ходять. Вимушене рішення було, тому що не було до кінок. Я поспішав, перепрошую. Добре. Просто я завжди запитую, знаєте, йде злочинець, а в нього гроші я йому треба. Він каже, ні, так дивіться, злочинець, його ловлять, він каже, так це вимушене рішення. Я комусь дав по голові і забрав його гроші. Я не вдаюсь до таких радикалів. Так ви ж зараз порушення своє пояснюєте таким чином. Я можу штраф оплатити, якщо ви поліцію викликаєте. Та, оце вже непогано, це я вже вчинок. Я своє порушення. Окей, усувайте, будь ласка, будемо вам вдячні, бо зараз будемо викликати поліцію і з ними розбиратися. Хорошо, без питань. Дякую вам, до побачення. У мене, знаєте, такий емоційний порив, і я хочу звернутися персонально до Віталія Кличка. Віталій Кличко, от вам подобається, що автомобілі влаштували серця міста Києва, паркінг? Вам це подобається? В якій європейській столиці це є? Тому Віталій Кличко, будь ласка, зробіть так, щоб тут підняли боларди, щоб ці боларди працювали. Зробіть так, щоб ці напівсфери стояли і порушники не могли заїхати. Зробіть це, будь ласка, або, Віталій Кличко, приходь до нас на рейд. І будеш спілкуватися з порушниками і розповідати їм, де паркуватися. Добрий день. Добрий день. Тут стоянка заборонена. Ось знак, стоянка, зупинка заборонена. Хвилинку відійдемо. Ні, так ви зупинилися їжу чи що купити. Ви на якомусь бойовому завданні, злочинців, там якихось, охороною займаєтесь. Так, ми охороняємо. Ну, ваш колега пішов в Макдональдс. Так. Це не правоохоронний орган. Правильно. Взагалі, як правильно, особи. Правильно. То ми вам це доносимо. Від'їжджайте. Добре, зараз хвилинку. Водій. Ні, дивіться, так не можна, так водій не можна. Водій вийде, я не водій. Дзвоніть до нього. Так він зараз вийде. Точно, правда?
Клей, дивіться, дивіться, ми вам тоді... Клеїти не треба. Ні, паркуватися не треба. Я говорю, клеїти не треба. Я сказав вам, я вам кажу, паркуватися добре, не треба. Я від'їжджаю вже. Добрий день. Ну, подивіться, будь ласка, що тут відбувається. І як це все описати? Наклеїчки вже є. Попередження. Поклали людям попередження, так. Пояснили. Може, люди не знають правила дорожнього руху. Давайте повчимо з ними. Не знаю, зараз повчимо, постанову попишемо. Доброго дня, патрульна поліція. Тут ви заїхали на знак 3-2 рух механічних транспортних засобів заборонено. Блін, треба бути уважнішим. Бачите, зараз і рейд навіть активісти проводять, тому що дуже багато порушень поліція не справляє. Приведіть, будь ласка, водійське посвідчення, реєстраційні документи, поліс. Зараз на вас буде сплачений штраф. Частина перша, кодекс України про дисципліні правопорушення. Штраф 250 гривень. Всіх інформуємо, заїжджати не можна. Знак. Водій же має бути уважним, дивитися. Так ви активні, говорите. То я заїхав, нікого не було. А як встав уже, то прибіжали. Ви щось інформуєте, то по-нормальному ж інформуєте. Скажіть, а знаки вас інформують? Ви знаєте, коли за рулем в Києві, там пішохід перебіжав, там ще хтось. Все увидеть невозможно. Я вообще заблудился, приехал сюда, сидел с навигатором дорогу смотрел. Це ж не підстава заїжджати в пішохідну зону. Я вам ще раз объясняю. Я знака не видел. Ехать не знал куда. Надо было мне остановиться. Остановиться я не могу, потому что там одна полоса. За мной были машины. Что мне делать? Начнут автомобили летать? Ехать вперед. Ехать вперед. Ну куда вперед, если я не знаю куда. Уважаю вашу работу, просто... Дякую. От души. Посмотрел наклейки везде и... Ну, в общем, круто. И по традиции сфоткаться. Звичайно, без проблем. Телефончик у вас винтажный. Це 4? Ні, це 5. 5S. А, 5S. Ну, храню за те, що вам потрескано таке, на пам'ять. Почекай, почекай, покажи. Друзі, вінтаж. Просто красень. Ну, як з такою людиною не зробити селфі? Супер, так. Давайте. Протру. Все. Не потрібно паркуватися з порушенням правил, тому що водії Дніпра, водії Києва, Миколаєва, Одеси, Херсона і Тернополя, вони всі вчать однакові правила дорожнього руху. Паркінги, розповідаю, де. Зараз я... Або шукати безкоштовне місце, тільки не в центрі міста, а ну, проїхати, пройтися пішечки. Все так зробили, по-дурацьки. Як зробили по-дурацьки? Ну, скажіть, дивіться, добре, давайте подумаємо так. Приїжджає турист. Іноземний турист. Він каже, Україна, країна можливостей, перспективна. Він йде туристичним маршрутом. Бдж! І каже, клас! Це європейська як країна. В Європі, ну тут вулиці-то широкі. В Європі такого немає. В Європі за це евакуюють. В Європі за це. В Європі за це евакуюють. Так в Європі много чого нет. У нас много ще чого в Європі. Дивіться, хлопці, хочу вам просто по-дружньому, реально по-дружньому сказати. Так як ви паркуєтесь. По-дружньому я вам скажу, то, що наклейки не клеїть по-дружньому, бо що ні вам за них. Це попередження. Це попередження. Вони не псують ніяким чином скло, ніяким чином. Це я вам гарантую. Ага, розповідаю. Розповідаю. Просто, щоб ви розуміли. Евакуація. Евакуюють автомобіль, щоб забрати його штрафмайданчика 2000 гривень. Приблизно. Ну, якщо, дивіться, якщо ви не хочете слухати... В принципі, як неділя парковки. Ви хочете на клієнтам зняти? Дивіться. Ну, це ж люди, вони вразили. Неділя за мойку платити. Водичку. Штраф платити, за мойку платити. З чого все почалося, як ви думаєте? Ребята, о, Форд! Ну, зачем клієнті наперед і назад? Ну, є серце міста. Якщо я нарушив, мені виписали штраф, я його платив. З чого все почалося? Чому за вас зараз їхати на мойку, щоб ми отирали на клієнтів? Водичку. Водичку. Мені треба їхати на мойку. Ні, не обов'язково. Обов'язково. Люди самі здирають руками нормально. Так зачем клеїти? Ну, ви не можете якусь другу наклейку, щоб легко можна було зняти? В тому-то вся проблема. Дивіться, в тому-то вся проблема, що коли... Ну, так я ж штраф заплатив. Це вже збіг обставин. Чому ви себе дозволяєте на чужі машини, на чужі мишечки клеїти наклейки? Я поясню. Ну, ви вважаєте, що це як-то неправильно? Я поясню. Тому що деякі люди... Я, якщо не прав, то я заплатив за це. Відповідаю. Ми дозволяємо собі, тому що деякі люди дозволяють плювати на права пішоходів. Тут вопрос не в тому, щоб плюнути, а в тому, що нігде було припаркуватися. Нігде де припаркуватися. Відкриваєте навігатор. Я підійшов з другим питанням, з тим, що мені наклеїли наклейку, я не можу тепер собрати, мені треба їхати на мойку.
я должен за це ще платити. Помимо штрафу, я должен ще платити за мойку, за того, що ви мені наклеїли наклейку. Тому що це попередження, яке лежить на вашому склі, воно показує, що порушення. Завдяки цьому попередженню ви дізналися, що ви порушили попередження. І так штрафи приходять на почту. Це називається попередження. Скажіть, будь ласка, центр міста, серце міста, туристична зона. Ну, мені нічого сказати, тому що ні ви зараз будете йти, на мойку оплачувати за заднє, і ще і за переднє, просто впереді не видно. Я все розумію, ну хоча б можна було одну наклеїти, а не дві. От чесно. Можна було. Ні ви зараз на деньги поліняєте. Та ну припиніть, та ну які там деньги. Подожди, ну які мойка деньги? Скільки зараз стоїть машина? А обов'язково на мийку? Водичкою нормально. І все. Люди беруть водичками, раз-раз похляпали, і воно стирається. Хорошо, ми по-другому перейдемо. Добре. Він їде чи йому штраф? Так, він відмовився від отримання копії. А, відмовився. Двері, у вас двері не зачинені. Друзі, це дивовижний збіг обставин. Ну просто збіг обставин. Триває рейд, зупинилося. Приїздить поліція, приїздять евакуатори, евакуйовують всіх. Друзі, якщо вам подобається все те, що ми робимо, без проблем можете нас підтримати, бо ми працюємо саме для вас. Патреон розвиваємо, номер карти, QR-код, все дублюємо внизу під відео. Дякуємо, пацани і дівчата. Всіх забрали. Та нормально, тут всі паркуються. Всіх забрали, я боявся. Як всі паркуються? А де отут? На підставі чого всі паркуються? Ну я не знаю тут, а де паркувати? Як не знаєте? Там знак заборонено. Де знак заборонений? Ходімте, поліція. Всі паркуються, догородіть тут. Якщо зараз машина оттуда впаде, ну, якщо тут нельзя паркуватися, то чому ви там стоїте? Чому тут всі стояли? Вони при виконанні стоять. Ні, не на фірмі. Не на фірмі, ні. Сьогодні ще встаєте. Володимирська 15, 5 кабінет, це главне. Софіївській площі, так, по-моєму, так. Заходить? Якщо вона зараз туди впаде, хто буде платити бабки? Вона стоїть на криві колеса. Вона не впаде, вона зафіксована. Ну і що мені? Ваш автомобіль тут стояв 5 годин, мінімум. Тут цілий день стоять автомобілі, шановні. Цілий день, я працюю. Шановний, ви правили, ви водій? Шановний. Я водій, так. Ви знаєте ці знаки? Так чому тут відкрити? Тому що є без... можна сім'ї. Добре, добре, добре. Все, та не лізьте до нього. Ось є знак, заборонено. Всі ті, хто перетнули цей знак, всі порушили. Так чому тут відкрито? Де тут стати? Стей, тут машини паркуються цілий тиждень. Не будуть паркуватися. Ну то закрийте тут, ну. Ще що треба зробити в країні? Порядок навести, дорогу зробити. Щоб я не їздив на СТО кожний тиждень. Добре, тут погана дорога. 5 годин стояв автомобіль і все було добре. Як тільки евакуювали, одразу знайшовся власник. Володимирська 15, 5 кабінет. І що там бабки на день платити? Ну так. Звісно, евакуація, штраф. Пацани, у мене нема бабок їм платити, ну. Так не паркуйтесь, ну що можна зробити? Можна було позвонити, я б забрав би зразу. Так ви ж тут довго стояли, це ж не 5 хвилин ви стояли. Ну я працюю, далі не стати. Там нема достатньо. Друзі, і трішки магії! Чисто! Там чисто! Тут чисто! Все завдяки роботі, ну, нашої реально класної патрульної поліції. Дмитре, два слова от про цих порушників. Який у вас з ними досвід і що вас вражає в них? Який досвід? Постійно паркуються. Дякую, що допомагаєте, тому що поліція не завжди встигає на виклики. Акцентуєте проблеми, можливо, громадськість більше зверне увагу і не буде так порушувати, як у нас прийнято це в країні. Круто, будемо робити. Девід, just a couple of words about this raid. Ну, ранку було як автомайдан, але автомайдан паркінг і зараз чистенькі, ровненькі. Мені подобається дуже. Друзі, якщо вам все це подобається, що ми робимо, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на Facebook-сторінку Девіда Пластера, поставте лайк патрульній нашій поліції, коментуйте, як ви любите коментувати, і традиційно, впевнено, надійно кажу вам, не будьте лосями!